вас. А тепер згадаємо старше покоління, скільки наших хлопців молодих своє життя поклали за нашу незалежну Україну. І вони нас так тепер стараються, ті регіонали, топтати, що бандерівці це були не люди, а вони люди, а вони таке виробляють. Ось я вам хочу просто кількох слів проспівати, правда, я не артистка, заспівати пісню про нашу українську повстанську армію. Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Щоби воскресла Україна і завітала свобода. Про інтендантів там не знали, люди жили немов раю. За тую Волиньку святую вони пролили кров свою. Горіли села і містечка, борці боролись день і ніч. В перших рядах борців героїв, у павівахів нашого сі. Ми вище прапор підіймемо, тризну повернем до чола і крикнем слава! Слава! Слава Україні! Так щоб здригнулася Москва! Дякую вам за прекрасне виконання пісні. Зараз я хочу попросити до слова Святослава Клічука. Почекайте, пані.